Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» продовжує роботу. В студії ведуча Світлана Поробок. До 26 січня у Хмельницькому триватимуть профілактично-технічні роботи та встановлення газових лічильників, які проводить «Хмельницьгаз», повідомляє прес-секретар Леся Андрейко. У зв'язку з цим, за її словами, буде тимчасово відсутнє газопостачання у деяких будинках на таких вулицях обласного центру, як Довженко, Майорського, Кам'янецька, Подільська, Гарнізонна, Курчатова, Львівське шосе, Трудова, Трембовецької, Хотовицького, Згарічанська та на провулку Іподромний. У Полонному налагоджують виробництво керамічної плитки з місцевої сировини – каолінової глини, яку використовують для виготовлення кераміки і порцеляни. Голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Кримський повідомив, збудувати два виробничі цехи запропонували харківські інвестори. І коли вони отримують усі необхідні дозволи, в березні розпочнуть зводити фабрику. Розташують її на місці колишнього фарфорового заводу. За словами голови тергромади, це шанс створити нові робочі місця для жителів міста і району. Це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки. Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено 63 тисячі тонн будівельного сміття і вже підготовлена площадка до нового будівництва. 360 робочих місць буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини і ця верніше, навіть я скажу не так, що ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція. Понад 300 поїздок на с'їзд здійснили хмельничани Марина Українець та Олександр Попов. Разом із однодумцями 4 роки тому долучилися до мистецької сотні, учасники якої через мистецтво підтримували бійців на Донбасі. Марина Українець, співачка, Олександр Попов, керівник Хмельницької громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Рік тому вони одружилися, виховують доньку Єву та продовжують займатися волонтерством. Більше того, наша Євочка – найменший волонтер нашої громадської організації. Вона з нами побувала і в Пісках, і в Водяному, і в Авдіївці. На самій передовій, ще коли я була вагітною, я не припиняла їздити в зону АТО. І вже з народженням донечки вона постійно разом з нами відвідує то дитячі будинки, то допомагаємо військовим, то так всіляко її з собою беремо. Коли розпочалась війна, коли почалися перші розстріли на Майдані, мені серце настільки боліло, ніби як тому їх рідних там розстрілюють. Мені дуже хотілося поїхати допомогти, щось зробити. І коли друзі запропонували однодумці, давай об'єднаємося, якісь хоча б концерти зробимо. Тому що на цій війні, скажімо так, що в кожного своя зброя. У військових дійсно зброя, автомати, а у нас творчих людей – це мікрофони. І це те, чим ми можемо хоча б якось вплинути на перебіг війни і на те, щоб допомогти нашим хлопцям. Волонтери Хмельницької громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки», окрім атовців, допомагають онкохворим дітям, каже Олександр Попов. Одне з направлень – це діти, яких по якихось причинах списали. Це той же Артем Харченко, це Вишневський Саша, це Вероніка Барладян. Плюс це дитячі будинки. Це Меджибіжський будинок, ще 12 дитячих будинків Луганської області. 12 дитячих домів Луганської області. Сьогодні на турнірі Євгена Кужельного у Хмельницькому боксуватимуть жінки у 5 вагових категоріях. У вазі 54 кілограми, повідомляє старший тренер збірної команди України серед жінок, молоді і юніорів Сергій Данилів, чемпіонці присвоять звання майстра спорту України. За словами старшого тренера боксерок України, його підопічні останніми роками у числі сильніших на міжнародній арені. У нас дуже хороші традиції жіночого боксу. Наприклад, в цьому минулому році збірна молодіжна команда України на чемпіонаті Європи відбірково на Олімпійські ігри посіла перше командне місце. Є успіхи так серед дівчат-школярів, є успіхи дівчат-юніорок. Здобули 4 золотих нагороди на Всесвітній гімназіаді. Є успіх у нас і дуже набирає багато популярності в Європі, в світі жіночий бокс. Ми мусимо не запізнюватись ніде. В збірній України є Марія Боруца, так само є Лісінська Анастасія.
Це ті дівчата, які представляли на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, відстоювали честь нашої України. Хмельницькій боксерці Марії Боруці на відкритті турніру хмельницький міський голова Олександр Семчишин вручив сертифікат на однокімнатну квартиру. За його словами, це помешкання в новобудові і для його придбання залучили позабюджетні гроші. Президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков каже, таке рішення в міській раді прийняли, взявши до уваги спортивні досягнення Марії Боруці в 2018 році. Марія Боруца в минулому році срібна призерка чемпіонату Європи серед жінок еліти. І також вона визнана кращою спортсменкою червня в Україні серед всіх видів спорту. Міський голова Олександр Семчишин вручив їй сьогодні сертифікат на однокімнатну квартиру, тим самим заохочуючи її на подальші яскраві виступи. 25 січня в 14-й годині стартує другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат. Про це повідомив директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, змагання триватимуть два дні. Участь приймають дівчата 2004-2005 років народження з Хмельницького, Тернополя, Одеської області та Києва. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами прощаємося до 13:30.